Відразу після випуску новин «Заман» дивіться в нашому ефірі ретроспективний показ мітингу, присвяченого 55-м роковинам депортації кримських татар. Тоді, 18 травня 1999 року, в День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, в Сімферополі зібралися 40 тисяч людей. Вони йшли з усіх куточків півострова, щоб зібратися разом на головній площі кримської столиці та вшанувати пам'ять загиблих спочатку під час шляху в вагонах для худоби, а потім від голоду та холоду на чужині. Напередодні 17 травня президент України Леонід Кучма таки створив на чолі з головою Меджлісу Мустафою Джемілєвим консультативний орган, який буде займатися проблемами кримських татар. А Верховна Рада України, як і зараз, обіцяла розглянути законопроекти про статус кримсько-татарського народу як корінного і про відновлення його політичних прав. Слава кримсько-татарському народу!